Внаслідок нічної атаки дронами камікадзе виробничого цеху сталося витікання соняшникової олії. Вже вдень місцеві мешканці прийшли з пляшками, аби набрати собі запасів. Василь каже, чув вибух, про витік дізнався з новин. Був витік маса олії соняшника. Прийшов набрати, попола може згадитися. 10 літрів, ще 10. Ми намагалися поспілкуватись з керівництвом компанії, але на місці їх не було. На прохідній лише охоронець. На телефонні дзвінки вони також не відповідають. Суспільне надіслало інформаційний запит, де поставило питання щодо руйнування резервуарів та участі компанії в ліквідації наслідків витоку олії. Перший заступник міського голови Віталій Луков повідомив, довелося пустити олію в зливову каналізацію, аби та не підтопила будинки містян. Сьогодні це сотні, якщо не тисячі тонн. І тому ми змушені були звернутися і до порту, задіяти їх ресурсних. Є спеціальні бони, які можуть локалізувати жирне п'ятно, так зване, на воді. Є інша проблема, куди її далі утилізовувати. Це наскільки це вогненебезпечна рідина. Нам вдалося домовитися з власниками компанії, вони будуть оплачувати дані послуги, а далі витребувати їх від ворога, від агресора. Під час потрапляння олії в водну акваторію утворюється плівка, яка порушує обмін між водою і повітрям. Це, звісно, призводить до погіршення умов життя гідробіонтів, може призводити там і до гибелі риб. Небезпечно, коли вона вже вкривається, дуже швидко поширюється, вкривається вже тонким шаром, тоді дуже важко локалізувати. Також, ну, на відміну від, наприклад, нафтових плівок, там соняшникова олія, вона швидко перетворюється в емульсію з водою, як утворює емульсію, що також потім її може розкинути на дальню територію. Ну, з іншого боку, можливо, саме забруднення хімічне буде, ну, не таке серйозне, в залежності від того, які компоненти олії. Водночас екологиня каже, якщо це природні компоненти, то наслідки будуть меншими, ніж, наприклад, від масел технічних чи іншого виду такого забруднення. Нагадаємо, вночі російські війська атакували місто дронами камікадзе, внаслідок чого було влучання у виробничий цех. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.